Франція та Британія домовилися припинити так звану гребінцеву війну. Йдеться про суперечку щодо вилову молюсків у Ла-Манші поблизу північного узбережжя Франції. Тамтешні рибалки звинувачували британських у несанкціонованому вилові морських гребінців улітку, коли французьким катерам це заборонено через французькі правила, спрямовані на захист запасів молюсків. У Міністерстві сільського господарства Франції заявили, що умови угоди передадуть органам влади двох країн, які мають її фіналізувати. Жодних подробиць при цьому поки що не розголосили.